У музичному училищі імені Левка Ревуцького вшанували пам'ять випускників закладу Ігоря Нишка та Володимира Близнюка, які загинули на війні на сході країни. На будівлі училища встановили меморіальну дошку. До її створення долучились небайдужі чернігівці, друзі та однокурсники героїв. Ігор та Володимир виросли в сім'ях військових. Змалечку полюбили музику. У музичних школах навчались грі на улюбленому інструменті. Потім були роки навчання в музичному училищі. Цей навчальний заклад швидко став для сина другою домівкою, яка подарувала йому найкращих друзів, мудрих вчителів і стала міцним трамплином в його майбутньому дорослому житті. Коли у березні 14-го року Володя загинув за свободу незалежність України, ви першими прийшли на допомогу. У Володимира Близнюка та Ігоря Нишка по-різному склалась подальша доля, але музика була присутня в їхньому житті навіть тоді, коли вони були на війні. У хвилини тиші включали свої мобільні телефони і слухали улюблені мелодії. Одна з них прозвучала для героїв під час заходу. У мене почуття присутності, що вони серед нас. Наші воїни, наші янголи. І я ніби почула їх розмову. Два янголи сиділи на хмаринці, відпочивали, склавши втомлені крила. І на небесній, на останній цій зупинці дивилися на землю, що була для них так мила. У відкритті меморіальної дошки брали участь керівники області та музичного училища, громадські діячі, військові, близькі, рідні, друзі та однокурсники Ігоря і Володимира. Звучали спогади, слова подяки від матерів за підтримку і лунала музика. Проте єрей Роман Кіник, який освятив меморіальну дошку та відправив поминальну літію за загиблими героями, назвав це місце святим.